Гурт «Фонталіза» візуалізував сингл «Повільний рок-н-рол» повноцінною театральною постановкою. Задача стоїть у нас непроста. Нам потрібно все зняти двома дублями. Це наш перший проєкт такий масштабний, на який ми возлагаємо великі надіжди. Заради виконання поставлених цілей вокалісту гурту Павлу Холошову довелось навіть брати уроки акторської майстерності. У кліпі команда спробувала поєднати театральне мистецтво із музикою. Це буде така некая театральна постановка, і в одному із моментів по сценарію я получаю від героїні таку смачну плюху по лицу. Ми сподіваємося, що кліп вам понравиться. Слідіть за новостями. Побачимося. Ідея експериментальної відеороботи належить режисеру Анастасії Ковальчук, яка раніше працювала над кліпом «Ліхтарі» для «Оторвальд». Зараз це модна тенденція знімати кліпи одним або несколькими дублями, тому нам захотілося спробувати. Ми хотіли показати історію, яка була в житті кожного людини. Кожен, мабуть, буде її розуміти по-своєму. А наразі в оновленому складі команда працює над записом четвертого альбому. Випустити студійник «Фонталіза» обіцяє ближче до осені.